Суд відновив строки розгляду справи стосовно міського голови Сум Олександра Лисенка. Суддя Зарічного районного суду Олексій Сибільов зупиняв їх до явки в суді у зв'язку з перебуванням міського голови у лікарняній відпустці з 15 квітня по 7 травня. Сьогодні Олександр Лисенко прийшов до суду, де розглядають адмінпротоколи, складені стосовно нього. Свою провину у вчиненні правопорушень міський голова не визнав. Відповідною радою Сумської міської ради було прийнято відповідне рішення про преміювання міського голови до 300%, і це не тільки міського голови, а також і всіх інших працівників структурних підрозділів Сумської міської ради. Премію саме собі я не визначав, тому що премія у нас визначається колегіальним органом, відповідною робочою нарадою, де ми визначаємо премії заступникам і керівникам структурних підрозділів. У нас були випадки, коли міському голові пропонували встановити премію 200%, але я висловлювався про те, що вона не може бути такою, і свою думку висловлював. І вона була, наприклад, як це було 22.02.17 року, це було визначено 150%. Чи зверталися ви особисто, чи можливо ваш юридичний відділ до НАЗК все ж таки для роз'яснення даного питання, чи наявний, чи відсутній конфлікт інтересів? Зверталися письмо. Ви можете надати суду підтверджуючі дані, що ви зверталися, і яка відповідь від НАЗК? Зараз я так розумію, але ми зараз мало були вимог. На те, що ми зверталися. Матеріали справи вони присутні, чи дійсно дані матеріали? За який період запитується? З 22.02.17 по 22.12.17 року. Коли ви звертались до НАЗК з роз'ясненням? Щоб взагалі не було премії у вас? Були такі місяці? Не було. Не було. А чому не було? Тому що премія нараховується за відповідну роботу. Тільки якщо людина в відпустці знаходиться. Нагадаю, як повідомило Національне агентство з питань запобігання корупції, міський голова Сум Олександр Лисенко впродовж 7 місяців виписував собі премії до суми свого посадового окладу. НАЗК направило до суду 14 адмінпротоколів щодо Олександра Лисенка через недодержання вимог закону України про запобігання корупції. Протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства 1 лютого. У лютому 2017-го на сесії міськради мер голосував за своє преміювання. 19 червня минулого року Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства, а саме наявний конфлікт інтересів. Розгляд справи сьогодні відклали у зв'язку з закінченням процесуально відведеного часу. Наступне засідання призначили на 24 травня.